У тимчасово окупованому Літополі у відчатому окупантами приміщенні Ощадбанку відкрили рашистський заклад, зареєстрований у ніким, хіба що РФ, невизнані Південній Осетії. Один з мелітопольців, перебуваючи у скрутній ситуації, вирішив скористатися їхніми послугами. Мав отримати грошовий переказ від родичів з країни-агресора на поховання їхньої спільної матері. Втім, кошти чоловік так і не зміг забрати, бо в рашистському банку власні правила. Мовляв, можуть лише приймати чужі гроші, але видати ніт. Популярна українська мережа магазинів «Єва» припинила свою роботу в Мелітополі. Після закриття залишаються лише товари рашистського виробництва – декоративна косметика, колготки, побутова хімія. Проте мелітопольці зазначають, що асортимент, ціна і якість цієї продукції не тішать. Міський голова Мелітополя нагадав, що не слід брати паспорти у рашистів, обмінюючи їх на гроші. Псевдопаспорта Російської Федерації брати не можна. Псевдопаспорти країни-агресора брати не можна. Насамперед, це робиться для того, щоб закрити питання щодо браку Збройних сил у війні з Україною. Тому спочатку проводився перепис населення, а чоловікам пропонували вступити до лав їхньої армії на блокпостах. На сьогоднішній день вони хочуть видати паспорти РФ для того, щоб у першу чергу мобілізувати безпосередньо жителів тимчасово окупованих територій і використовувати, звичайно, як гарматне м'ясо. Паспорт не має жодного значення, бо цей документ не буде визнаний Україною та жодною міжнародною організацією. Тому це абсолютно не потрібний вовчий квиток. Лише навпаки. Додатково навпаки, цей документ нестиме небезпеку для громадян України, тому що в нашій країні заборонене подвійне громадянство і це кримінальний злочин. Мелітополь – це Україна. Мешканці тимчасово окупованого міста, попри загрозу розправи за вільне висловлювання проукраїнської позиції, вперше за 2 місяці зібралися на мирний патріотичний мітинг, що організував рух «Жовта стрічка». Мелітополь – це Україна! Мелітополь – це Україна! Мелітополь – це Україна! Слава Україні! Героям слава!